подорожувала космосом із гідом. Це лекторський путь. Раніше він стояв у зоряній системі. Зараз він стоїть тут, тому що наша система була модернізована і виконує роль тепличної антистерії. Та дивилися повнокубольний мультфільм за мотивами графічної новели «За небокраєм велике космічне прибирання». Гукнув кіт до свого песика, вмикаючи порухотя. У планетарії Дніпра відбувся завершальний етап базового курсу з астрономії. Його організували для дітей, у яких батьки на війні, а ще для маленьких переселенців, таких як Софія. Дівчинка переїхала з Нікополя 5 місяців тому. Я була рада дізнатися нову інформацію про космос і різні космічні тіла. Я дізналася про різні планети, про подвійні зірки, про супутники. На базовий курс з астрономії дівчину записали її мати пані Надія. Жінка ділиться. Побачила новину про початок курсів у соцмережах. Дуже цікавий курс навчання, нам дуже сподобалось. Дочка відвідувала і всю дорогу, коли ми їдемо домой, вона розповідає, які цікаві факти дізналася. І це дуже впечатляє. Приємно вражений навчанням і маленький Артем. І узнав там про скафандри, і про там тут про сонячну систему, і там ще пісок. І там ще планети, на яких так піднімаєш руку, і там вони там щось говорять, не пам'ятаю. А скільки це все тобі цікаво? На 10 із 10. У курсі взяло участь 15 дітей віком від 8 до 12 років з Донецької, Луганської, Харківської, Херсонської та Дніпропетровської областей. Діти пройшли базовий курс астрономії, він складався з 5 занять, під час яких вони дізналися про планети нашої системи, їх супутники, зірки та в цілому про будову сонячної системи. Організатори діляться, таке навчання у них проходить вперше, проте не востаннє. І в нас народилась ідея зробити щось більше, ніж просто екскурсії, і тому ми створили таку ідею курсу астрономії, курсу підготовки, можливо, майбутніх астрономів або космонавтів. Після завершення курсу астрономії учням подарували космічні подарунки, а саме сертифікати та блокноти й інші презенти. Даниїл Ніколенко, Валерія Токар, Данил Проходько, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».